Щиро вітаю, дорогі друзі! Сьогодні, 18 травня 2023 року. Ви бачите маленьку білу спірею або спірею Ван Гутто. Цю білу спірею або спірею Ван Гутто моя жіночка виростила із черенка. У 2021 році жінка прикопала гілочку спіреї, часто поливала, а поливала вона теплою водичкою. Вода була плюс 15-20 градусів. Признаків життя спірея у 2021 році не подавала і не засихала. Весною 2022 року ця спірея розпустилась і потихенечку набирала свій рост. А в цьому 2023 році наша маленька спірея Ван Гутто зацвіла перший раз. Всім бажаю виростити для себе таку красу природи. Дуже красиво, так, друзі? Так що беріть віточки, гілочки, прикопуйте, поливайте і виростите таку красоту. Ну і все, дорогі друзі, до побачення. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Пока-пока, дорогі друзі. До скорого.